Мої вітання усім телеглядачам «Поділля Центр». В ефірі «Тема». Сьогодні для вас у студії працює ведуча Юна Мітрашко, сурдопереклад Ольга Рибак. І сьогодні у цій студії піднімаємо тему лікування хронічної ниркової недостатності. Тема складна, ці хворі потребують гемодіалізу. Наскільки ця тема актуальна і що ми можемо зробити для нашого суспільства сьогодні, говоримо у цій студії. І я рада вас познайомити з нашими гостями. Отож, знайомтесь. У нашій студії сьогодні пан Сергій Адалінський, завідуючий Центром екстракорпоральної детоксикації і гемодіалізу Хмельницької обласної лікарні. Доброго дня. Добрий день. Та Наталія Щербина, завідуюча нефрологічним відділенням Хмельницької обласної лікарні. Добрий день. Перепрошую. Доброго дня. Хотілося б почати з того, зразу так, в тему. Чи забезпечені пацієнти, які потребують гемодіалізу, сьогодні усім комплексом якісних послуг? Да, на самом деле Хмельницкая область относится к числу областей, которые не имеют очередей и не имеют проблем доступа больных к лечению диализом. И это отрадно, потому что в крупных городах, как Киев, Донецк, Днепропетровск, мы знаем, есть очереди 30, 40, 50 человек, доступ на диализ проблемный, и многие больные не доживают. Мы имеем возможность больных направлять беспрепятственно. Более того, последние десятилетия развитие филиалов отделений гемодиализов, приближение к месту жительства больных Староконстантиново, Шепетовки, Каменца-Подольск, в будущем Дунаевцев, приводит к тому, что лечение становится более комфортным и более доступным для наших пациентов. Дякую. Пан Сергій. На даний час Хмельницькій області знаходиться на замісній нирковій терапії у вигляді гемодіалізу і перитонеального діалізу 287 хворих, із них 254 чоловіки на гемодіалізі і 33 пацієнта на перитонеальному діалізі. Проблеми гемодіалізу. Лікування гемодіалізом проводиться в діалізних відділеннях Хмельницької обласної лікарні, а також в філіях в Кам'янці-Подільському, Шепетівці і в Староконстантинові. Відкриття філій вимагалося часом і можливостями діалізного відділення Хмельницької обласної лікарні. Був певний дефіцит місць. Для вирішення даної проблеми було відкрито в 2008 році два сателітних відділення в Кам'янці-Подільському і в Шепетівці. Розпочинали роботу на чотирьох діалізних апаратах в кожному відділенні, близько 15-16 хворих, в дві зміни. По мірі просування і по мірі збільшення кількості хворих філії розрослись. На даний час в Кам'янці-Подільському знаходиться на лікуванні 63 хворих. Діалізне відділення працює в три зміни. В Шепетівці 58 хворих, також працюють по трьохзмінному графіку роботи. Це відзначає таку загальну тенденцію в щорічному збільшенні кількості діалізних пацієнтів приблизно на 15-20%. На даний час на теренах області функціонує 4 відділення. Знаходиться в даних відділеннях 42 діалізних апарата. З розрахунку на мільйон населення це виходить середній показник по Україні приблизно 2,5-2,6, у нас 3,1. Найкращі показники – це Івано-Франківська і Волинська область, там по 3,6 апарата на мільйон, на 100 тисяч населення. Забезпечення діалізним лікуванням потребує подальшого розвитку у вигляді розширення діалізної служби, організації сателітних відділеннях в містах Дунаївці, Славута, а також в місті Хмельницькому. І 112 пацієнтів, які зараз знаходяться на гемодіалізному лікуванні в Хмельницькій обласній лікарні, 67 пацієнтів міста Хмельницького. В цьому плані проводиться робота організації діалізної філії або на території міської лікарні, або, як варіант альтернативний, розширення діалізного відділення Хмельницької обласної лікарні. Приблизно до 30 ліжок, що дасть можливість покращення надання діалізної допомоги і зніме таке питання актуальне –
робота відділення в чотиризмінному графіку роботи. Це вимагає певного зусилля від персоналу і від пацієнтів, викликає негативні емоції. Ми стараємося за рахунок збільшення ліжкового фонду, кількості діалізних місць цю проблему зняти. В плані фінансового забезпечення на даний час в рік забезпечення лікування гемодіалізом, самої процедури гемодіалізу, на які тратиться в даному році 52 мільйони гривень. За рахунок цих коштів пацієнти отримують безкоштовно розхідні матеріали для самої процедури гемодіалізу. Магістраль туди входить, діалізатор, голки, діалізний розчин. Приблизно на одного пацієнта виходить 200-220 тисяч гривень в рік коштів на забезпечення зараз лікування. Вони всі покриваються за державний кошт, так? За державний кошт. З 2015 року виділяються кошти приблизно 1 200 000 гривень на придбання виробів медичного призначення для забезпечення процедури гемодіалізу. Це як гепарин, фізіологічний розчин, шприци, бинти, рукавички і пластир. Також в цьому році проведена закупівля м'якого медичного інвентаря, простирадл, наволочок, матрасів на суму приблизно 70 тисяч гривень. Кожен рік тратиться приблизно 400-500 тисяч на придбання препаратів ерітропоєтину, і значні кошти тратяться також на транспортування хворих. Питання транспортування вирішено в районах області. Для пацієнтів, жителів міста Хмельницька, виділяється міською радою, міською владою виділяються певні кошти на транспортування. Дещо в плані статистики, яка характеризує роботу діалізного відділення. Є кілька показників, які характеризують роботу. Один із зараз самих сучасних – це виживання пацієнтів на діалізі до 5-річного стажу. Рахується зараз саме сучасний показник, він контролюється в медичних закладах зарубіжжя. І самі найкращі показники в даному плані – це в Японії. Там процент людей, які доживають до 5-річного віку, складає приблизно 65-68%. У нас цей показник на даний час 58-57%. Досить високий показник. Досить високий, так. Досить високий показник. В даній ситуації і характерним являється і стаж пацієнтів на гемодіалізі. У нас є одна пацієнтка, яка 17 років на гемодіалізі. В грудні 2017 року буде 18 років. Три пацієнта, які на гемодіалізі 15 років. Один – 14 років, четверо, які 13 років, ну і так по зниженню до, наприклад, 8 років – 5 пацієнтів, 7 років – 11 пацієнтів. Дякую, пане Сергій. У нас є сюжет. Наша знімальна група вчора особисто завітала в центр. І хочемо запропонувати вам сюжет на цю тему. Отож, дивіться і повертаємося у студію говорити далі. Це відділення детоксикації і гемодіалізу Хмельницької обласної лікарні. Нині одне з найбільших в області. Щодня з 7 ранку до 3 години ночі тут працює 16 апаратів штучної нирки. Ці пацієнти залежать від них повністю. Гемодіаліз – це замісна ниркова терапія. Лікуються хворі з хронічною нирковою недостатністю. Хронічна ниркова недостатність термінальної стадії не має зворотнього розвитку, і через то люди, на жаль, прив'язані до апаратного методу лікування. Це один з методів лікування цієї патології. Ще є альтернативні методи – перитонеальний діаліз і пересадка нирки, яка у нас, на жаль, проводиться край рідко. У нас у відділенні є 16 апаратів, на лікуванні знаходиться біля 100 пацієнтів, тому що цифра не стабільна, тому що пацієнти додаються періодично, через 100-120 отак от пацієнтів переважно лікуються у нас. Ще є відкриті центри
в Старокостянтинові, в Шепетівці і в Кам'янці-Подільському по Хмельницькій області. Це наші сателітні центри. Відмовитись від гемодіалізу можливо у випадку пересадки на місце хворої нирки абсолютно здорового органу. Наразі в Україні з трансплантованою ниркою живуть 550 хворих. Це найкраща альтернатива. Але трансплантація в Україні справа дуже складна, передусім через те, що бракує донорських органів. Анатолій Бойко понад 4 роки, 4 рази на тиждень проходить процедуру. В Білорусі пана Анатолію погодились зробити пересадку і гроші вже зібрали. Тепер чекають донора. Знайшли хворобу у мене, полікістроскоп почек. Я вже ж кажу, 4 роки знаходжуся на лікуванні. То хотів сказати, що за ці 4 роки мені удалили 2 нирки, я знаходжуся без 2 нирок. То благодаря медицині, благодаря відділенню детоксикації, безпосередньо відділення гемодіалізу, я знаходжуся, ще як нам казати, живий. Я сам з Вінкулецького району, да? Машина скорої допомоги нас привозить сюди. Ми відбуваємо певний час, і цією ж машиною скорою допомоги ми їдемо назад в район. Пацієнти кажуть, пересадка нирок також задоволення не з дешевих, але повертає до колишнього ритму життя, не прив'язуючи назавжди до апарату. Тому тим пацієнтам, які чекають пересадки, доводиться лікуватись методом гемодіалізу. Процедура для пацієнтів безкоштовна. Загалом в області 254 пацієнти, що потребують процедури. Причому, за словами завідуючого відділення гемодіалізу Сергія Сергійовича Одалінського, їхня кількість кожен рік збільшується на 15-20%. Ігор Таранчук понад 10 років підтримує здоров'я гемодіалізом. Говорить, що за цей час багато змін відбулось і немало з них на краще. Звісно, змінилось. Почки нові поставили. Матраси людям постели нові, постелі нові. Цукровий діабет, ниркова недостатність. І сюди попадаєш на гемодіаліз. Гемодіаліз – це єдине місце, де можна прожити. У нас зараз нова апаратура. Раніше була фірма Фрезеніус, потім Гамбро. Заміна апаратури була проведена в зв'язку з тим, що попередні апарати вже випрацювали свій термін. І є більш новіші, устатковані, сучасніші апарати, які замінили наш парк апаратури. І ми працюємо безперебійно, 4 зміни. З 8 години ранку починається перша зміна, і в 2 годині ночі закінчується 4 зміна. Пацієнти отримують те лікування, яке потребують. Продовжуємо наше спілкування і, напевно, пане Сергію, наступне питання до вас. От така черга, такий ритм, який є. А наскільки швидко ви плануєте все ж таки розгрузити трошки відділення і дати змогу тим людям, які доїжджають пізно ввечері, так, приймати послугу, приїжджати на гемодіаліз трошки раніше і, можливо, якось адаптувати свій графік краще? Так, є плани по... Так, як я говорив, по розширенню діалізного відділення Хмельницької обласної лікарні. Ми розуміємо проблему четвертої зміни і працюємо в цьому плані. Маємо розуміння зі сторони директора департаменту охорони здоров'я, головного лікаря обласної лікарні. Ну, потрібен певний час для реорганізації відділення, кошти для ремонту. Я думаю, це не займе тривалого часу, а ближнім часом буде це питання вирішено. А наскільки взагалі воно є актуальне? Несе собі це якусь загрозу для пацієнтів, те, що от така ситуація складається, що вони повинні кожен раз в різному графіку? Чи як це відбувається, можливо, прокоментуєте? Ну, касательно того, что больных становится больше, есть два процесса. С одной стороны, больные поступают новые, действительно 15-20 человек, но и одновременно длительность жизни больных увеличивается. То есть если раньше на заре диализа длительность жизни больного была 2-3 месяца и место свободно, то сейчас люди, слава богу, живут длительное время,
И поэтому стоит вопрос о том, чтобы быть готовым принимать новых пациентов в более комфортных условиях. То есть, видите, все развивается в обществе, и те условия, которые устраивали людей раньше, любым способом спасти жизнь теперь, привыкая к хорошему, хочется еще более лучшего. Безусловно, городская больница должна быть готова к тому, чтобы принять своих пациентов. И касательно дальнейшей перспективы, хотелось бы сказать следующее, что современное человечество, не только Хмельницкий и Украина, имеет дело с двумя большущими пандемиями – гипертоническая болезнь и сахарный диабет. Для примера, гломерулонефрита в области 1,4 тысячи, а диабетиков 65 тысяч, и будет еще больше гипертоников каждый четвертый. И поэтому в перспективе потенциально любой запущенный пациент может прийти к потребности лечиться диализом, когда почки уже умерли, а жизнь человека продолжается годами после смерти органа. Нефрология и диализ в этом плане уникальные технологии. Касательно вот этих моментов, что не все идеально, нужно понимать, что ни один аппарат не может сравниться по эффективности с тем чудом, которое он представляет из себя фильтрация почкой. Господь Бог разумен любого инженера, но любая технология, вот эти 20 лет истории диализа в Хмельницком показывает, что дело это развивается, и, несомненно, все будет лучше. Поэтому нужно искать, безусловно, пути к развитию, вот, і я думаю, що все постепенно получиться. З приводу того, що не все ідеальне, ми взяли коментар у пана Володимира Гаврилюка. Він є очолює Хмельницьку організацію спільноти з вадами нирок. І от в нього є якраз, він озвучив ті моменти, які на його рахунок він вважає не ідеальними. Я хочу, щоб ми зараз подивились його коментар і тут у ефірі його прокоментували. Отож, прошу, увага на екран. От ті кроваті, на яких ми є, і на яких повмирало не одне покоління хмельницьких людей, нарешті, от в цьому році, з моменту, як ми там починали писати з 11-го, поміняні матраси. Тобто в тому році вони були поміняні на такі самі ватні матраси радянських зразків, тобто ніякої взагалі поваги там, до хворої людини, якій треба там, нормальний рівний ортопедичний матрас, бо процедура ця лежача. І багато людей, ну, коли ти сидиш, може бути просто дурно, і ніхто не сидить, по суті. Сам ремонт, який є там, він відсутній, тобто ця плитка, яка там була, вона роками. На самому відділенні відсутня гендерна роздівалка, тобто мужчини і жінки, вони все в одному, ви, може, то бачили, там нема навіть вентиляції. Люди, по суті, своєї там нікому не потрібні взагалі. І скільки не просили, не писали, то ну, воно нічого там до цих пір не змінило. Но за цей час жодний раз Адалінський чи там якийсь чиновник жодного разу не постраждав, що там хтось щось недоотримав. Третє питання. Лікарства, які положені по закону для проведення процедури, ми завжди от до цього року купляли в лікарні, причому зі знижкою інваліди першої групи, необхідні для себе, для того, щоб жити, вони не получали згідно закону, це безкоштовно на процедурі, бо це передбачає закон, а постійно мали їх купляти. Складається депутатська комісія, яка вираховує їх преступлення, типу, знімається з посади ці люди, і тільки нові люди можуть це все зробити. Всі старі, які там є накрали, вони мають сидіти, вони, в них нема прощення, тому що вони ну, причасні до геноциду гемодіалізних хворих. Місті Хмельницькому. Такий трохи жорсткий коментар в пана Володимира, але все ж таки віддаю слово вам, щоб отримати коментар. Ну, важко коментувати даний виступ. Більше емоцій, ніж бажання конструктивно співпрацювати. Я рахую, що досить багато зроблено за останні роки. Зараз ми от, хворі відмітили, лікуються на новій діалізній апаратурі японського виробництва, фірма «Ніпро», апарати «Струдіал», які дозволяють робити весь спектр діалізних послуг, і ультрафільтрацію, і саме гемодіаліз, і гемодіофільтрацію з заміщенням ультрафільтрату онлайн, відповідає самим кращим зразкам діалізної апаратури. І рекомендовано для використання Інститутом нефрології. Директором Інституту нефрології Колесніком Миколою Олексійовичем є рекомендаційний лист, який
дає найкращі характеристики даній апаратурі. Ну, і це і самі хворі відчули в коментарях попередніх. Відмічали, що покращення в лікуванні є новодіалізна апаратура. В плані роздягальні, так, у нас умови не дозволяють організувати роздягальну, ну, я рахую, що в роздягальні хворі знаходяться обмежений час, знімають верхню одежу, перезуваються, зважуються, йдуть на процедуру гемодіалізу. По мірі того, як буде вирішено питання розширення діалізного відділення або організації філії в міській лікарні, Хмельницькій міській лікарні, або в розширення діалізного відділення Хмельницької обласної лікарні, ми це питання будемо піднімати і організуємо роздягальню і кімнату відпочинку, і збільшимо площі самого діалізу. А скільки стоїть функціональна кровать, Сергій Сергійович? Які матраси? Ціни з кожним роком ростуть. Ну, наприклад, ортопедичний матрас, він ціну має приблизно 2-2,5 тисячі гривень порівняно з ватним матрасом, який коштує 400-500 гривень. Функціональні ліжка той ж має захмарні ціни 10-15 тисяч гривень. І ці ціни не дають змоги на даний час зробити от революцію і поміняти повністю ліжка, м'який інвентар. Так поступово еволюційним шляхом ми стараємося замінити. Тобто це зараз, в принципі, не на часі, так не можна на часі, сказати? Так. Ну, в деякій мірі, да, це відповідає за комфорт пацієнтів під час процедури. Дуже швидко зношується білизна, яка потребує постійного оновлення, і простирадла, і наволочки, і вони беруться після кожної процедури, швидко приходять в непригідний стан і потребують постійної заміни. Це також потребує коштів. Ну, в основному, я рахую, це вирішення питання медикаментозного забезпечення, транспортування хворих, своєчасного забезпечення розхідними матеріалами для гемодіалізу. Це зараз дуже також серйозна проблема. Тендерні закупівлі супроводжуються скаргами зі сторони конкурентів, не дають можливості провести вчасно тендерні закупівлі. Це може розтягуватись на кілька місяців. Я особисто вже третій раз був на засіданні антимонопольного комітету України в місті Київ, де досить скрупульозно розглядаються скарги, і вирішення закупівлі супроводжується значними втратами часу і значними препонами зі сторони конкурентів. Але все-таки вдається тримати це на контролі і вчасно забезпечити діалізних пацієнтів розхідним матеріалом. А коли останній раз змінювали обладнання? Це нове, яке зараз нове використовується? Почали в 2015 році. Змінили, було, я не пам'ятаю, три апарати, четвертий з'явився ближче, а основна заміна відбулася у 2016 році. Поміняли зразу 12 апаратів, зараз є 16 нових апаратів, 17 на заміну на випадок поломки. Я зрозуміла. Пані Наталю, віддаю вам слово. Ну, я хочу сказать следующее, что пристальный интерес общества к проблеме гемодиализа, он объясним. С одной стороны, это процедура, которая спасает жизнь людям, жизнеобеспечивающая процедура. Это драматизм каждой отдельной человеческой судьбы. С другой стороны, это очень дорогое дело. Вы видите, 270 больных, 62 миллиона. Терапевтические отделения только могли бы мечтать о таких деньгах, да? Вот. Но, тем не менее, все равно этим больным особое внимание. И хочу сказать, что, безусловно, технология диализа развивается, она будет со временем все лучше. Украина, распределив правильно свой большой материальный ресурс, добьется того и с помощью общества, и с помощью контроля общественного и антимонопольных комитетов к тому, что деньги будут выделяться справедливо, и всякого рода злоупотребления должны будут пресекаться, потому что любое общество, оно должно себя защищать от вот таких коррупционных моментов и так далее. Поэтому
внимание общественности, оно оправдано. Но, безусловно, все на пути идет к благу этих пациентов. Но хотела бы сказать, что несмотря на то, что люди эти, которые так дороги в прямом смысле обществу, 220 тысяч в год, они не чувствуют себя счастливыми. Почему? Родная почка и аппарат – это разные вещи. И поэтому, еще раз, как нефролог, который встречается с пациентами в начале пути их нефропатии, призываю вас к тому, что забота о вашем здоровье, о здоровье вашей почки – это ваше личное дело. Доктор может только рекомендовать, а ваша задача – принять решение, заботиться о себе каждый день, вовремя измерять давление, контролировать уровень гликозилированного гемоглобина, потому что каждый пятый у нас диабетик, помните об этом, и своевременно прийти и получить то лечение, которое стоит не $100 процедура диализа, а стоит всего лишь 100-200 гривен в месяц таблетки или коррекции образа жизни. То есть те вещи, которые любая семья посильно может для себя решить. Мы же сейчас все более в областной больнице становимся терапией реанимационной. Спасаем те ситуации, когда очень сложно помочь и требуются огромные усилия, в том числе и лечение гемодиализом. И поэтому я вас призываю, вы должны сами о себе позаботиться заранее. То есть тушите пожар со спички, а не когда провалилась крыша. Всегда я говорю своим молодым коллегам. Вот, и поэтому еще раз призываю к тому, что диализ – это хорошо, но свои почки лучше. Дякую, пані Наталю. В нас також є коментар директора департаменту охорони здоров'я Хмельницької ОДА. Давайте його подивимося з приводу те, яка перспектива розвитку надалі. Ми одна з багатьох областей, де хворі 100% забезпечені витратними матеріалами і процедура гемодіалізу проходить безкоштовно. Біля 30 років працює на ринку три фірми, які в всьому світі надають процедуру гемодіалізу. В нашій області вже більше 20 років фірма «Гамбро», яка задовільняє нас і пацієнтів, тому що повністю забезпечує і витратними матеріалами, і розчинами. І ми, якщо навіть немає коштів, вони можуть нам дати в борг. Це ринок. І деякі фірми хочуть зайти на цей ринок і підбурюють, може, і хворих, і громадські організації для того, щоб зайти на ринок. Є державний закон про державні закупівлі, є тендерні умови і система «Прозора». Хто подає, будемо розглядати. Також ми плануємо ще відкрити три відділення. Цього року відкриваємо ще місто Дунаївці, де буде обслуговувати хворі Дунаєвецького та Новоушицького району, місто Славута, де буде хворі з Нітішина і місто Славута. Продумуємо, я можу зробити у нас окремо обласний детоксикаційний центр на базі обласної лікарні, тобто розширити, щоб сконцентрувати всі обладнання, кадри в одному місці. Ми взагалі плануємо окремо в окремому приміщенні зробити ремонт і так, щоб з перспективи, бо хворих буде більше і більше, забезпечити на 5-10 років. Але в основному ми чекаємо на, що депутати Верховної Ради приймуть закон про трансплантацію органів і нарешті, щоб на Україні почали пересаджувати нирку. Говорячи сьогодні про перспективи, хотілося б також законодавчу базу все ж таки зачепити. Як ви вважаєте, чи може бути в нас цей закон, і чи є можливості до того, що його приймуть, і чи готова все ж таки Хмельницька область до того, що це право людей на пересадку може реалізуватись тут? Потребность в трансплантации очень высокая. Во-первых, с одной стороны, это качество жизни каждого отдельного человека, свобода от аппарата, от центра. А с другой стороны, это в два раза дешевле, чем стоимость диализа. Поэтому потребность в этом, она самая безотлагательная. Опасения о том, что могут быть какие-то преступные поступления живых трансплантированных органов, они совершенно не обоснованы, как показывает опыт европейских стран, где ничего подобного не случается. Вообще говоря, оплатить любое преступление –
нужны деньги. Ну, вот это мы же все не маленькие в этом плане. Поэтому за такие большие деньги можно совершенно свободно купить живую трансплантат, то есть от живого донора, в тех странах, которые Турция, скажем, Сирия и тому подобное. То есть в этом нет такой необходимости, чтобы преступную цепочку оплачивать. Поэтому вот этого рода всякие инсинуации, они часто имеют заказной характер, потому что пойдет, безусловно, перераспределение денег от одних фирм, которые оплачивают расходники и так далее, на приобретение иммуносупрессивной терапии. Но, тем не менее, общество должно очень взвешенно все это решить и следовать, как вообще в другие страны, наши соседи это все решают. Почему? Та же Белоруссия, Россия, Польша, католические страны, которые, наоборот, призывают своих прихожан к презумпции донорства, то есть завещать свой орган и другие органы организма для того, чтобы продолжить жизнь. Это христианский долг. И поэтому я думаю, что вот мнение общественности и вот таких активных ребят, вот как Володя, они должны быть направлены на то, чтобы мы добивались вот этих целесообразных путей разрешения, а не тонуть в частностях, которые со временем при распределении будет достаточно денег. Конечно, купим лучшие матрасы, но сейчас их целесообразнее потратить на лучший диализат, на эритропоэтины и так далее. То есть всегда решается вопрос, на что мы можем потратить деньги, что мы можем себе позволить. И, конечно, развитие трансплантации при нашем уровне хирургической помощи в областной больнице очень высоком. Сейчас уже мы имеем возможность оперировать наших больных на диализе. Это большое достижение нашей хирургической службы. Поэтому все готово для того, чтобы организовать трансплантацию здесь. И поэтому мы очень надеемся, что разгрузка вот этой вот всей терапии заместительной, диализ будет только годом-двумя ожидания подходящего трансплантата, а не приговором на всю жизнь. И я искренне желаю, чтобы метод трансплантации наконец у нас в области, в Украине начал работать. Дякую. Пан Сергій, ваша думка? Замісна терапія ниркова має три складових – це гемодіаліз, перитонеальний діаліз і трансплантація нирків. По незалежних від нас лікарів причинам в Хмельницькій області знайшли розвиток два методи лікування – це гемодіаліз і перитонеальний діаліз. Потребує нагальне вирішення питання трансплантації нирок та інших органів. Навіть зарубіжний досвід підказує, що оптимальним методом все-таки є трансплантація нирки. Діалізна наука має приблизно 50 років свого активного розвитку. Був такий період ейфорії у родоначальників гемодіалізу у французів. Вони будували гігантські центри діалізні і рахували, що проблема замісної терапії вирішена. Але потім, по мірі того, як люди розуміли, що краще, ніж пересаджена нирка, немає, дешевше введення таких хворих і більш перспективно, тим більше для молодих пацієнтів, все-таки вирішили, що в даний час має місце, мають для цього всі основи розвиватися, всі три методи, але пріоритет треба все-таки віддавати трансплантації нирки. Ждемо вирішення законодавчої проблеми. Дякую за ваші коментарі, дякую, що були сьогодні у цій студії і за інформацію, яку надали. Дякуємо за увагу нашим телеглядачам. Що ж, на сьогодні все. Ви будьте здорові і до наступної зустрічі на каналі «Поділля Центр».